Спільними зусиллями ЖКО, також міська влада і наш особовий склад, і ми проводимо чергування тут також, і чергують і наші люди, і так чергування проводиться з працівників міськвиконкому. Всі можуть звертатися, будь-хто, хто потребує якоїсь допомоги, скажімо, у вигляді там замерз або дальній путь, як то кажуть, він преодоліває і хоче зігрітися, випити чай гарячий, або, значить, може зайти туди, побути, зігрітися і далі йти до своєї, як кажуть, пункту назначення.